Хто такий Юда, хто такий Ісус? Театр «Гайдамаки» 21-го століття готують до прем'єри постановки «На полі крові» з Олесею Українкою. В основі сюжету – біблейська легенда. На репетиції була наша Інна Мельник. Прощанин зустрічає в полі біля Єрусалима чоловіка і просить у нього води. Мій друже, благаю, ревне, дай мені водиці. Під час розмови виявляється, чоловік – той самий Юда, що видав Ісуса Христа поцілунком. Погана шутка йде про тебе в людях, що ніби ти його. Роль прочанина виконує Андрій Клименков. Переживання йдуть безкінечно з приводу того, як це працювати. Я вважаю, що це для мене за весь час, за весь період, який я працюю, найскладніша роль. За легендою, за зраду Ісуса, первосвященики заплатили Юді 30 срібняків. За Біблією зрадник покаявся, повернув гроші і покінчив життя самогубством. А за 30 срібних первосвященики купили поле і прозвали його Кривавим. З Олесею Українкою поле купив сам Юда. Режисер вистави і Юда на сцені – Руслан Гришко. Він думав, що коли він продасть свого Христа, він був впевнений в тому, що це був Син Божий, і тобто він не дасть Бог йому померти, а народ постане проти гніту Римської імперії, і все-таки Ізраїль стане вільним. Але не так сталося, як бажалося. Він був такий, як всі, а вже ж як всі, не краще, ні трішечки. Любив вино і пахощі. Любив, щоб жінки йому вродливі слугували, вони ж за ним ходили цілим роєм. А це Дмитро Хорошун. Він відповідає за звукове оформлення вистави і водночас грає свій музичний перформанс. Експериментальну музику створює у режимі реального часу за допомогою музичних інструментів, зокрема з Африки та Тібету, накладання звуків та ефектів. Грає без партитури, тож щоразу виходить інша музика. Суть мого дійства на сцені – додати глибини сюжету через звукові ефекти, сам перформанс, якісь музичні текстури. Передпоказ вистави «На полі крові» 28 березня, а прем'єра 30-го у міському театрі «Київ». Інна Мельник, Дар'я Іванчук. Новини культури.